Вони ті, хто стали для них другими батьками, вони немов провідники України знань. Все це про харківських вчителів. І нехай їх звичайне життя та робота зараз змінилися. Замість звичного учбового процесу у них навчання дітей онлайн. Та попри це вони все одно роблять все можливе, аби навіть в такі скрутні часи діти отримували знання. Передень професійного свята всі вчителі Новобаварського та Холодногірського районів зібрали разом, аби подякувати за їхню роботу та нагородити відзнаками. Очень хочу, чтобы эмоции были у вас всегда такие, как сейчас. Чтобы, конечно, у вас была радость души, хорошее настроение, улыбки на лицах. Тяжело. Очень тяжело всем, потому что пришла война, и сегодня мы защищаем нашу Родину. Мы защищаем наш Харьков, скажу, успешно защищаем, и мы обязательно победим. Много школ, которые нам нужно будет после нашей победы возродить, какие-то нужно будет просто построить заново, какие-то школы и детские садики нужно будет реконструировать, но однозначно мы это сделаем. Однозначно. И однозначно мы перейдем из сегодняшнего режима, в котором вы работаете в режиме онлайн, в нормальное обучение. Это будет. А сегодня я хочу от всей души искренне вас поздравить с праздником, потому что то дело, которое вы делаете, это неоценимо. И пройдет 5-10 лет, и наши дети, которые сегодня пережили и переживают этот ужас войны, будут благодарны прежде всего вам. Вам, которые дарят им знания. Вам, которые воспитывают в них патриотизм, любовь к своей стране и любовь к своему родному городу Харькову. Особисто я в цій професії більше 10 років і хочу насправді сказати, що професія вчителя – це не професія, це покликання душі. І кожному вчителю я бажаю нескінченних пошуків творчості, професіоналізму і всього найкращого. І дарувати, сіяти вічне учням, любити, цінити кожного і всіх зі святом. Ми дуже сумуємо за нашими дітьми. Ми дуже за вами скучаємо, наші люди, і чекаємо вас до школи із нетерпінням і великою любов'ю. Сподіваємося на найшвидшу зустріч.
Шановні вчителі, поздравляю вас з вашим професійним святом. Я знаю, що ви найкращі, наше місто найкраще. І бажаю вам перемог і нашої великої харківської перемоги також, всеукраїнської. Зі святом вас! Звичайно ж, в наш складний час усім освітянам важко. І всім учасникам навчального процесу важко. Але хочеться якнайможна скоріше повернутися до нормального офлайн-навчання і, звичайно ж, побажати перш за все миру, і ми обов'язково переможемо. І все в нас буде добре. Ігор Безкровний, Яна Щетініна, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харківські звістя.